Слава Ісусу Христу! Одна з найбільших святих, доктор церкви, майстрині відносно молитви – це Тереза Велика. Називають також її Тереза Завіля або Тереза від Ісуса. Жила в роках 1515-1582. Її наука є тому така цікава, що вона є учаницею Бога. В тому сенсі, що жодних шкіл не кінчила. Все, що знає про Бога, про молитву, то знає з молитв. Те, що знає, Бог і сказав безпосередньо. І тому така цікава наука Терези про молитву, бо вона просто від Бога. А можна цю науку спокійно приймати, бо це доктор церкви. Церква прийняла її науку як свою, як ортодоксійну. Цю науку вона містить в різних своїх книгах, автобіографія, дорога досконалості, внутрішній замок. Кожна книга щось говорить про молитву, а дорога досконалості є вся про молитву, бо це для Терези була така тема дуже дорога, дуже близька і дуже часто про це говорила. Саме тому трошки може собі скажемо, брати і сестри, про цю науку Терези. Як Тереза розуміє молитву? Пише так. Молитва – це конфіденційне, приятельське спілкування з Богом. І Вілана багаторазово повторювана розмова з тим, про якого знаємо, що любить нас. Така дефініція молитви. Ви дивитеся кредо. Як тут бачимо, на першому місці в молитві до Терези є спілкування з Богом. Тобто бути з ним, який об'являється в Христі. Тереза не знає іншого способу переживання Бога, як в Христі. Ісус став людиною тому, щоб невидимий Бог для нас став видимий. Щоб невидимі, недоступні для людини таємниці, стали в Христі для людини доступними, видимими. І саме Тереза, кладучи наголос на перебування з Богом, нагадує, що це має відбуватися через Христа як особу, як людину. І пропонує три способи цього перебування. Перший, дуже простий, це якийсь матеріальний знак, котрий говорить про Божу присутність. Це може бути хрест, ікона, образ, фігура, просто щось, що нам говорить про Бога. Це перший спосіб. Спосіб другий – це через уяву. Тереза пропонує, щоб хто може, нехай собі уявить Христа. Особливо такого Христа,
котрий переживає щось подібне до того, що ми переживаємо зараз. Треба говорить, що в житті Христа є життя кожного з нас. І кожен момент нашого життя знайдемо в його земному житті. І другий спосіб буде полягати в тому, що я собі в уяві уявляю Ісуса. І перебуваю з ним в моїй уяві. Спосіб третій – це через чисту віру, каже Тереза. Тобто без знаків матеріальних, без уяви. Тільки через чисту віру. В чому це полягає? Наприклад, входимо до темній кімнати. З кимось, кого любимо. Наприклад, мама. Входимо разом. Є темно. Нашої мами не бачимо. Мама є тихо. Мами не чуємо. А знаємо, що є, бо увійшла з нами. Так можна і треба перебувати з Христом. Не бачать його мої очі, не чують вуха, а знаю, що є. В кожному разі, для Терези, це дуже важливий момент молитви. Тривати у Божій присутності. Ми вдячні читачам за внески. Особливо дуже дякуємо за ваші регулярні щомісячні пожертвування. Актуальний банківський рахунок можна знайти під цим відео.